Завтра у Дніпрі стартує Кубок міста з боксу. У турнірі змагатимуться близько сотні бійців, як хлопці, так і дівчата. Наймолодшим учасникам 12 років. На ринг вийдуть діти, для яких цей поєдинок стане дебютним. Як зазначали організатори, на турнірі чекають спортсменів не лише з Дніпра, а й з інших міст України. Сьогодні учасники пройшли зважування і вже завтра вийдуть на ринг.